За останні місяці політикум України сильно змінився. Тепер коміки, музиканти чи актори при владі річ буденна. І все ж постійно переслідувало відчуття, що картина не повна. І от домалювали її у Мінекономрозвитку. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Вісті.ua поділиться такими історіями. Кабмін підчепив синдром Яценюка. Азаров віднайшов еліксир молодості. У 1819 році, рівно 200 років тому, німецький романтик Гофман написав повість-казку «Крихітка Цахес» на прізвисько Цинобер. Головний герой має дивовижну здатність. Якщо в його присутності хтось зробить щось гарне, розумне чи дотепне, людям здається, що це зробив Цахес. А якщо він сам вчинить щось огидне, всім чомусь здається, що це справа когось іншого. Так от, 200 років після виходу повісті, українські політики все ще вірять у цю казку і хочуть бути як цинобер. 29 серпня Олексій Гончарук очолив Кабінет міністрів, і не минуло й 2 місяців, як країна злинула до висот. Україна піднялась одразу на 7 пунктів у рейтингу Doing Business 2020 та посіла 64-те місце серед 190 країн. Що це означає? Це позитивний сигнал для українських підприємців та зелене світло для іноземних інвесторів. І це свята правда. 64-те місце в рейтингу, сформованому Світовим банком. Це дійсно найкращий показник за всю історію України. Як сказали би колись, це є перемога. Ну і якщо вже про попередників, то Гончарук не згадав про один нюанс. На сайті Doing Business вказано, рейтинг сформовано на основі даних станом на травень цього року. Тобто з досягнень уряду Гончарука тут лише хештег «Уряд технократів», домальований на інфографіку. Вам не соромно? Зрештою, чого соромитися? Молоді фахівці черпають досвід у старших колег – прем'єра Яценюка. Вельмишановні українські родини, доброго вечора. Навчився записувати відеоблоги. Привіт, друзі, з вами знову чашка прем'єра. У президента Голобородька позичив любов до простого транспорту. Чому б не взяти від Гройсмана не лише Авакова з Маркаровою, але й прогрес у рейтингу. Вам що, жалко? І знаючи, що український народ любить вухами. Ну розумний, а страшно. Можна іще пару постів накатати. Похвалитися виходом на Євро. Потішитися річниці Томоса, що наближається. А от від першого тріумфу на Євробаченні вже 15 років минуло. Запровадження національної валюти в 96-му – відомо чия заслуга. Та що там, мало хто знає, що злочинний режим Януковича також повалив уряд технократів. Просто на цьому тоді скромно не наголошували. Президент України Володимир Зеленський підписав закон 1029. За цим документом суттєво вріжуть держфінансування політичним партіям. Щоправда, ще ведуться дискусії, чи кошти отримуватимуть виключно парламентські сили, чи і партії, які не пройшли в Раду, але набрали певну кількість голосів. Розглянемо другий варіант. І тоді таким, як Шарій і кампанія, перепадуть кілька мільйонів. Деталі у цифрах. 283 мільйони гривень. Таку суму фінансування із державного бюджету у 2020 році отримують політичні партії, які набрали 2% і більше на останніх парламентських виборах. Зрозуміло, що лева частка дістанеться «Слугам народу». За більшість парламенту отримає 114,5 мільйонів. Європейська солідарність – 35,6. У пасажопців держава профінансує на 34,5 мільйони. Майже 30 отримає голос Вакарчука. Врешті батьківщину держава профінансує на понад 20 мільйонів. Усі політсили, які подолали 2% бар'єр, але не потрапили до Ради, в сумі отримують 46,5 мільйонів гривень. Ляшківці і смішківці зможуть потратити понад 10 мільйонів. На діяльність партії Шарія платники податків викинуть 6 мільйонів. За останні місяці українці вже почали звикати до акторів, музикантів та інших поп-митців у керівництві держави. Комік, президент, депутати, актори та музиканти, керівник 95-го кварталу на чолі СБУ. Але досі картина видавалась якоюсь неповною. Втім, у Мінекономрозвитку подейкують придумали, як виправити ситуацію.
Після призначення Сергія Сівохо на посаду радника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, у мережі хтось пожартував, що тепер у владній команді не вистачає хіба Вірки Сердючки. І от, схоже, дожартувались. Альтер-его шоумена Андрія Данилка хочуть залучити до популяризації земельної реформи в Україні. Про це розповів нардеп від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Забыл вам рассказать об идее привлечь Сердючку к популяризации земельной реформы. Эту идею Милованов озвучил инвесторам в Вашингтоне. На вопрос, кто это, он сказал «Local Lady Gaga». Правда, це чи ні, так одразу і не скажеш. Але з одного боку... Це я цього не скриваю, що я дебіл. Тим більше, самі знаєте, віднедавна не вірити Дубінському причин нема. Поліграф, поліграф, ну ладно, не валіться, друг. Та й з огляду на останні призначення виглядає це цілком логічно. За всіма параметрами Андрій Данилко повністю підходить для президентської команди. Шароварний гуморист із лояльним ставленням до Росії. Ну, чим не кандидат? Це, можливо, взагалі тільки перший крок його політичної кар'єри. Спочатку трохи попрацює на популяризацію урядових ініціатив, а потім, дивись, і правда, «Укрзалізницю» очолить. Народу нравиться! От єдине, що лишається незрозумілим, чому Данилець із Мойсеєнком з дуету «Кролики» досі не отримали запрошень в урядову команду. Адже з їх популярністю та неабияким досвідом... Кролики! Це не тільки цінний м'єр! Ці двоє цілком могли б зайняти якісь посади у, скажімо, Міністерстві аграрної політики. Хоча жартувати про такі речі, мабуть, все ж таки сьогодні не варто. Адже хто його зна, раптом знову сприймуть як заклик до дії. На Росії є така казка про молодильні яблука. Один старий відправив трьох своїх синів, щоб ті йому принесли фрукт, аби знову стати прекрасним юнаком. І один дід на Росії, схоже, знайшов свої молодильні яблука, чи то пак молодильну капусту, судячи з вподобань старця. Чи бачили ви загадкову історію Бенджаміна Баттона про народженого старця, який лише молодшав? Скільки тобі років? 7. Ну я вигляджу старше. Йому 7. Так от, українська політика дала свого Бенджаміна. Точніше, Мікілу. Азару у ФБшечці запостив своє фото. Що скривається за громкими словами об екологічних проблемах? Нас цікавить більше, що скривається за молодістю Азарова. Найімовірніше, той самий пластичний хірург, що й Ганни Герман. Хоча і версія більш реальна. От-от святкуватимемо Хеллоуін, а в цей день вилазить справжня нечисть. І прошу дуже, Азік уже перетворюється на персонажа шабашу. Куди метаморфози приведуть колишнього прем'єра-вигнанця, складно сказати. Все більше і більше він уподібнюється до жахливих почвар, які з'являються у кліпі музиканта Aphex Twin. Або ж Азік стане найбільшим злом серіалу Twin Peaks – Бобом. Хоча Азаров і сам може бути самодостатнім персонажем. Страшний і безжальний. Кровосісі. Чи як його ще називають, кровосіс Мікілла. Звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!